автівки не розминулися на перехресті у Броварах. На смерть збили велосипедиста, а тоді влетіли на приватне подвір'я. Зупинилися за кілька сантиметрів від газової труби. Господиня будинку Ірина розповідає, на цьому перехресті смертельні ДТП стаються мало не щороку. У момент трагедії жінка з родиною дивилася телевізор, а за кілька хвилин до того на подвір'ї бавилися діти. Вибігли на вулицю, побачили дві машини в мене в дворі і людина. Людина ще дихала, ми почали визивати скору, але скора приїхала десь хвилин через 30-40. Однак до того часу чоловік вже помер від поранень. У своїх версіях місцеві жителі не одностайні. Дехто каже, авто зіткнулися на перехресті і врізалися у розгубленого велосипедиста. Інші стверджують, повторилася типова для цього перехрестя ситуація з перевищенням швидкості. І авто, що їхали однією смугою, зіткнулися в момент обгону і лише тоді зачепили велосипедиста та врізалися в будинок. Водія синього форда, непритомного, відвезли до лікарні, а чоловік, що керував Тойотою, не постраждав. За кілька хвилин після трагедії по нього приїхали, кажуть, забрали на допит. Міліція раз зняла номера і швидко накрила покійника. Все, і ушла.